Діти учасників АТО поїхали у Карпати. Подібні поїздки волонтери для них організовують щорічно. Цього разу акція проходить під назвою «Об'єднуємо Україну». Організатори розповідають, діти їдуть на тиждень у селище Славське Львівської області. Де будуть діти жити в п'ятизірковому отелі, чотирразове харчування, всі види розваг, квадроцикли, коні, підйомники, пінболи, страйболи, різноманітні спортивні змагання, віршкові батли на тематику «Любимо Україну». Із нашого міста та області цього разу поїхали 20 дітей, ще 100 зі всієї України. Зараз хочемо зробити таку акцію, щоб більше дітей залучити зі сходу. З Маріуполь, Мар'їнка, Слов'янськ, Лисичанськ, Старобільськ, Суми, Полтава, Харків, Київ, Яготин, Дубне, Рівне, Львів. Що ти очікуєш від поїздки? Гарних відчуттів і щоб гарно спочити. Батьки сподіваються, ця поїздка принесе дітям не лише нові враження, а й певний досвід. Очікую, що сподобається дітям. Ну, на тиждень, я думаю, щоб попробували, то добре. Додамо, що чергову поїздку в гори для дітей-учасників АТО організували волонтери спільно з Тернопільською міською радою.